Господь з вами. І з духом твоїм. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Слава тобі, Господи. Третього ж дня весіля відбувалося в Кані Галілейській, і була там мати Ісусова. Ото запрошено на те весілля Ісуса та Його учнів. Коли ж не вистачило вина, мати Ісусова й каже до Нього: «Вина в них немає, відрік її Ісус. Що мені, жінко, а й тобі? Так ж не прийшла година моя». Але мати його мовила до слуг: «Що ліж скаже вам робіть?» Було ж там шестеро кам'яних посудин на воду, щоб очищувалися по-юдейському. Кожна вміщала дві або три мірки. Сказав їм Ісус: «Наповніть посудини водою». Вони і виповнили їх по вінця. А він їм далі каже: «Зачерпніть тепер та і несіть до старости весільного». Тож понесли. Коли ж покуштував староста воду, що на віно обернулась, а не знав же, звідки воно взялося, слуги лише знали, котрі води зачерпнули були, то закликав староста молодого і до нього мовив: «Всяк чоловік добре віно спершу подає, а гірше, як уп'ються. Ти ж приховав добре вино, аж он по цю пору. Ось такий чудес початок учинив Ісус у Кані Галілейській. І велич тим свою об'явив. Тож і учні його увірували в нього». Слово Господнє. Слава тобі, Христе. Кожного разу, коли найчастіше в Маріїне свято, а ми читаємо цей уривок Євангелії, Євангелії від Святого Йоанна, уривок, в якому говориться про перше чудо, ініціатором якого, таким аніматором, власне, стала Пресвята Богородиця. Кожного разу ми згадуємо собі, власне, про цей початок чудес. Ми говоримо про початок справ, які буде робити Ісус, коли Він розпочинає від малого, а переходить до більшого. Коли розпочинає від речей таких матеріальних, тобто ми говоримо зараз про речі, які можна їсти, пити, говоримо конкретно про вино, але потім перейде у своєму житті, у цілому своєму свідоцтві свого життя, Він перейде до речей більших. Так ми почули про цю переміну вина, яке було спочатку зібрано як вода у шести таких великих посудинах.
Бачимо, навіть цей знак говорить про певну таку недосконалість. Тобто знак 6 означає оцю недосконалість, то, що торкається земного, обмеженого, то, що не перейде, наприклад, можливо, у вічність, точно не перейде у вічність, бо це речі такі земні. І Ісус з самого початку неначе торкається їх, торкається як Бог, який одним словом може перемінювати субстанцію речей. Який одним словом, як колись він створював світ, створював все матеріальне, то сьогодні він може перевести одну річ в іншу. Він каже до води, щоб вона стала цим вином. Він заносить це благословення. Тобто в нього є оця сила, але вона торкається, ми підкреслюємо сьогодні, таких речей, які проминають. Тобто вино, яке він перетворив, люди його в своєму часі випили, яке б воно добрим не було, мабуть, швидше його пили, якщо було таким добрим, але воно мало закінчитися. Тобто це не було то вино, яке б мало залишитися в цій родині на постійне, іншими словами скажемо, на віки вічні. Ні, це то, що мало закінчитися. Те, що відбулося в цій родині, в цій молодій родині, в новій родині на весіллі, воно, звичайно, закладало не тільки день весілля, бо ці молоді люди, вони думали про день завтрашній, де будуть жити, як народять дітей, що будуть далі робити. Тобто вони думали про день завтрашній. І їх такі бажання, будемо казати, їх напрямки, такий, називаю, життєвий вектор, він виходив за рамки цього свята. Але оце майбутнє, воно залежало від сьогоднішнього. Для того, щоб закласти родину, вони мали пережити оце весілля. І вони переживали його. Люди суєвірні могли б сказати, якщо вам так не повезло на весіллі, то що допіро буде в житті? Якщо сьогодні вам звичайного вина забракло, бо ви мали приготуватися до цього дня, то прийде такий час, коли ви не будете знати про певні речі, а вони настануть, а як ви тоді дасте собі раду? Господь, який втручається у життя якби цих людей, в їх недолю, він входить для того, щоб принаймні цей сьогоднішній початок подружнього життя, щоб він був таким щасливим, щоб він не був якби замазаний оцією такою, будемо казати, ситуацією, непередбачуваною ситуацією, щоб вони могли так добре застартувати. А що буде далі? Далі вони мають прикладати свої зусилля для того, щоб їх подальше життя було в Бозі, щоб воно було закарбовано в Бозі, щоб Господь керував їх життям, і тоді воно буде, звичайно, щасливим, тоді воно буде провадити до Бога самого. Чи колись ці люди повірили в Христа як Господа і доступили спасіння? Не знаємо. Чи, можливо, хтось із цієї родини десь ходив за Ісусом серед цих чоловіків і жінок? Ми не знаємо цього. Або було багато інших людей, які скористалися чудом, якщо не першим, то, можливо, якимось наступними, можливо, їли той хліб, який розмножував Ісус, можливо, були зціленими або належали до родин такого зціленого, і від цього зцілення змінилася абсолютна ситуація в цій родині. Ми не знаємо, кожна ця родина мала свою історію. Так само, як кожна дитина, до якої звернулася колись у своєму часі Пресвята Богородиця, в такий звичайний ніби день, коли, власне, якби увійшла до їх життя, коли вони спиталися, хто ти є, пані, вона сказала, що я прийшла до вас із неба. А якщо із неба, то, напевно, знає, що і як. Діти будуть питатися про певних людей, чи вони є на небі, чи не є ще не там. Але потім розпочнеться їх власна історія спілкування як з Богородицею, так і, перш за все, їх власна історія такої мандрівки, земної мандрівки із Господом.
Вже тоді цим дітям говориться про те, що більша частина з них, тобто дві третини, вони не будуть довго жити. Говориться про, звичайно, Гіацинту, яка має раніше відійти до Господа. Говориться про Франциска, який має раніше відійти від Господа. І тільки одна особа з них, власна Луція, вона лишається для того, щоб давати свідоцтво. У кожного своя дорога. Франциск, такий хлопець, дуже цікавський, він питається, чи я буду на небі? Марія каже, так, будеш. Але ще маєш молитися багато розаріїв. Не для того молитися, що Богородиця дає таку певну мантру, тобто буду виконувати якесь певне правило, таке молитовне, буду щось робити, що мені, як кажуть, мама казала, і само собою щось відбудеться. Ні. Бо, напевно, під час роздумів над таємницями розарія мала для цього хлопця так само відкриватися певна його дорога і співвідношення його дороги до дороги Господа. Співвідношення його вчинків, його слів, можливо, навіть думок з думками Господа. Співвідношення з Божим Словом, і вони цьому, власне, будуть вчитися. Одним із так само завдань Богородиці буде те, що вона скаже, маєте навчитися читати. Тобто не тільки молитися сидіти, але ще маєте вчитися. І це вам буде потрібно. Для чого? Богородиця про це знає. Згадуємо ми сьогодні принаймні ці дві події. Спочатку з Кани Галілейської, потім з Фатіми, там, де відбудеться, власне, це явлення Божої Матері. І щоб перейти, звичайно, до нас, можливо, тих, хто сьогодні в невеличкому колі перебуває тут, в цьому санктуарії, щоб зрозуміти, що багато речей, які відбувалися тут, навіть на цьому місці, про них, мабуть, не знали не ті, хто працювали тут, не ті, хто привозив 30 років тому з Фатіми цю фігуру. Вона не відразу прибула сюди, як сказав отець-настоятель, вона перебувала в Житомирі, потім прибула сюди. Як воно мало відбуватися, ніхто не знав. І стільки роботи, якої було покладено для того, щоб звести цей величезний храм, це, можна сказати, відповідь або таке співголос з такою піснею, яку ще недавно співали, пісню про перемогу, «Этот день ми приближали, як могли». Тобто воно наближалося, а люди не знали, що буде відбуватися. Люди собі уявляли, можливо, цих людей, коли їх є мало, чи вони наповнять цей храм. Мабуть, про це і, напевно, про це думав неодноразово отець Олександр, який стільки сили, власне, поклав у цьому храмі. Але запитання, чи міг думати про це святої пам'яті отець Олександр Мілевський? Чи інші, наприклад, душпастирі, сестри, віряни, які докладалися до того, щоб цей храм, чудовий храм, власне, постав, що колись буде свято, таке гарне свято, з доброю такою правою, з квітами, а лавки будуть пустими? Чи думали про те, що прийде отакий, власне, рік, коли, слава Богу, немає війни, коли немає інших якихось перешкод, не стоїть поліція, яка до храму не пускає, а лавки будуть пустими? Це є певна історія. Історія цього санктуарія, і, напевно, вона десь запишеться, чи в таких фотографіях залишиться десь в архівах, залишиться в нас для пам'яті, бо віримо в те, що десь наступні свята вони мають вже відмінити цю ситуацію, ми знову заповнимо цей храм, але іншими. Чому іншими? А тому що тоді, коли ми розпочинали карантин в цьому році, ми, напевно, розпочинали його іншими, ніж сьогодні, дай Боже, завершуємо. Чи могли люди, які розпочинали карантин, зрозуміти, з чим вони зустрінуться тоді, коли в маленькому десь помешканні, навіть в великому місті, буде, можна сказати, ув'язнена ціла родина? Зазвичай ці люди бігали, виконували свої якісь завдання, хтось був в праці, хтось в школі, в інституті, вони на короткий час сходилися разом, а тут мали 60 днів, майже 2 місяці,
мали перебувати, дивлячись один на одного, і тоді, власне, дуже часто показувалися оці людські слабкощі, показувалися оці обмеження, і люди говорили, як мені вже все надоїло, як би я хотів кинути оце все, йти працювати, діти готові йти до школи, уявіть собі, чудо таке, правда, вони готові сьогодні йти до школи, вчитися готові, тільки щоб не сидіти, власне, в цьому домі. Колись навпаки, дайте мені день відпочинку, тобто людина хотіла би поспати, побути вдома, щось зробити, а тепер випустіть нас звідси. Якщо хтось вважає, що ця така недуга, вона торкнулася тільки, наприклад, вірян, то помиляється, бо так само, наприклад, священнослужителі, сестри-монахині, вони так само задали собі запитання після якогось певного відпочинку, бо, напевно, був потрібний відпочинок для кожного, але потім запиталися себе, і сьогодні ще, можливо, десь запитуються, навіщо я є тут? Який сенс моєї екзистенції в цьому місці, в цієї місцевості, в цьому домі, в цьому пустому храмі? Звичайно, там, де відбувається Божа справа, ці храми не є пустими, люди приходять тільки у визначений час, в певних невеличких групах, і ми бачимо великі-великі теж такі Божі діла, які відбуваються у Святій Церкві, але знаємо, що є інші. Є інші люди, які в цей час десь загубилися, які сказали собі, не був на службі, не пішов на службу навіть у Великдень, і нічого не сталося, не впало небо, не посипалися зірки, ми навіть не захворіли коронавірусом, тобто все гаразд, а може Бога немає? І це дуже складне запитання. Це дуже складне запитання, яке приходить як певний іспит, але пам'ятаємо, знову ж таки, ми не будемо в цьому самітними. Пам'ятаємо ці слова Ісуса, який міг молитися, звичайно, таким псалмом, але, власне, саме ці слова почули євреї, коли він перед самою смертю, під час агонії, він закричав голосним голосом, «Боже мій Боже, чому ти мене лишив?» Цей час був потрібний і є потрібний кожному із нас. Цей час потрібний для того, щоб передивитися, власне, своє життя, передивитися свої відносини з іншими людьми, бо так само, як десь в певних родинах, може, були певні напруження, накал, правда, вже іскри летіли один між одним, подібні могли бути ситуації в наших родинах. Тобто всі ми є люди, це на кожному місці могло бути, але ми є люди віруючі, коли знаємо, до кого звернутися і сказати, є проблема, а вона прийде до Ісуса і скаже, в них вина немає, або миру в них немає, або непорядок в них з здоров'ям, звернеться до свого сина, і тоді щось відбудеться такого, що не дадуть нам лікарі, що не повернуть нам гроші, і не зроблять жодні інші сили цього світу, але Бог неодноразово доказував свою силу. Знаєте, особисто я переконався в тому, що коли ми говоримо про силу молитви, коли говоримо про силу молитви Розарія, коли повторюємо постійно про це дуже часто ми говоримо до людей, які абсолютно все про це знають. Коли ми говоримо про силу цієї молитви, можна було б спитатися людей, хто із вас може сказати про цю, дати свідоцтво цієї молитви, люди піднімуть руку і розкажуть якесь певне свідоцтво зі свого життя. Для мене в цьому році таким переконанням, так само в цьому, було те, що коли ми оголосили молитовний Єрихон, то люди дуже довго чекали, коли ж нарешті появиться ця табличка, в якій ми можемо записатися, щоб ця молитва була такою неустанною, щоб записатися уперед, щоб не було цих вільних місць, правда? То тоді, коли практично напередодні початку цього Єрихону з'явилася табличка, протягом одного дня, одного тільки дня, вона була майже повністю заповнена.
Тобто люди завзялися, і сьогодні вона, до сьогоднішнього дня, вона була заповнена не тільки по одній людині в кожному віконцю, але це було багато людей. Деякі священики, яких я відвідував в останнім часі, говорили, що молилися по ночах, вибирали саме такий незручний такий час для молитви, єдналися, і це була велика-велика сила. Велика сила людей, які знають справу, і які можуть дати сьогодні свідоцтво, вона працює, і тому біжать до цієї справи, що вона працювала і далі. Хотів би поправити дещо настоятеля. Він дуже гарно сказав все на самому початку, сказав і історію, і про нашу з ним історію. Правда, як ми познайомилися, я був тоді неопресвітером, тільки після семінарія, а він вже був настоятелем тоді. Тож, але одну справу я мушу поправити. Це не означає, що він погано вчився десь там чи як, але він не знав про це. Говорячи про те, ще все, про що ми говорили, і конкретно звертаючи увагу на цей молитовний розарійний Єріхон, хочу сказати, що сьогоднішнім днем він не закінчується. І дивлячись на велике бажання людей молитися, молитися разом, молитися неустанно, я тепер, власне, оголошую з цього місця, з санктуарію, що молитовний розарійний Єріхон продовжено до кінця місяця травня. Дуже прошу зараз не шукати таблички, що в неї записуватися, ті, що біля комп'ютерів сидять. Залиште це, у вас буде час, маємо ще вже півмісяця перед нами, тобто там є дуже багато вільного місця, бо ще ніхто не записувався. Нехай цей час, продовжений час цієї молитви, буде відповіддю тим людям, які насправді знають силу молитви, які насправді знають заступництво Пресвятої Богородиці і досвідчили його у своєму житті. Я, мабуть, колись вже ділився цим, але воно лежить мені на серці, що коли ми одного разу в нашій такій салезіанській спільноті провадили таку співбесіду, приймали одну таку людину до нашої установи, то людині завжди там є певні запитання, де ви працювали, чим ви займаєтеся. І одне таке запитання було до цього чоловіка. Це чоловік, який має свою родину. Було таке запитання: скажи про свої там слабкі сторони і скажи про свою сильну сторону, якісь свої сильні сторони. І він, довго не вагаючись, але сказав одне: знаєте, коли я молюсь розарій за своїх дітей, я завжди вислухований. Ця молитва завжди є вислухана, коли він, як батько, піднімає свої руки в молитві за своїх дітей. Чудове свідоцтво віруючої людини. Нехай цей час карантину, який показав нам дуже багато слабкощів в нас самих, дуже багато обмежень, який показав нам нашу крухість, бо якийсь нікчемний, будемо говорити, вірус маленький, він якби міг зупинити цілий світ. Ми дізнаємося про це ще в цілу правду у своєму часі, але цей час показав нам правду про нас самих, і Господь показав, напевно, кожному із нас, як ми маємо бути далі, як маємо йти, про що саме сьогодні просити Бога. І тепер ми знаємо і вміємо, можливо, відрізнити речі першорядні від другорядних. Ми знаємо, з чим сьогодні треба звертатися до Господа, і таких намірів у нас насправді є дуже-дуже багато. Тож запрошую до подальшої молитви, як тут під час цього богослужіння у Святому Розарії, у Літанії до Богородиці, яке буде на закінчення Євхаристії, а так само до цієї молитви безперестанної, як в цьому травні цього року, так і протягом цілого життя. І нехай так, як в Кані Галілейській, у Фатімі, у віруючих наших, можна сказати, таких попередників на дорозі спасіння, у вірі, ця молитва, вона приносила рясні плоди, так нехай і сьогодні в новий спосіб через заступництво Пресвятої Богородиці ми випросимо у Господа ті благодаті, які потрібні для нас, для наших парафій, для цілої нашої церкви, для нашого суспільства, для цілого світу.